вітання глядачам телеканалу Чернівці. Це програма «Пряма відповідь». Мене звати Лариса Сергієва, і сьогодні говоримо здебільшого про медицину. Ольга Богомолець, народний депутат України, голова комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я. Сьогодні в нашій студії. Я вас вітаю, пані Оль. Я вас вітаю. Христос воскрес. Воістину воскрес. Почнемо ми, звісно, з вашого візиту на Буковину, про те, з ким ви зустрічалися, про що говорили. У вас була зустріч з головою нашої облдержадміністрації Олександром Тищуком. Ви там вирішували проблеми медичної галузі, в тому числі, я так розумію, Буковини. От цікаво, про що йшлося, які питання вирішували, власне, і чи вдалося до чогось домовитися, чи знайшлося порозуміння? Говорили, власне, не тільки про питання і проблеми закладів охорони здоров'я. Говорили і про допомогу і медичне обстеження, необхідне учасникам АТО і ветеранам. Говорили про піклування, про родини загиблих, що можна зробити, що, власне, що вже зроблено, що ще потрібно зробити. Говорили дуже багато про екологію, про те, чому немає сміттєпереробного заводу, тому що збільшити тривалість життя – це, власне, моя мета – зберегти потенціал людський. Система охорони здоров'я тут впливає лише 10-15%. Якщо у нас немає чистої води, якщо немає чистого повітря і чистих продуктів харчування, ну і, безперечно, про шкідливі звички, ми розуміємо, алкоголь, тютюн, наркотики – то без цього сформувати здорову націю буде неможливо. Тому говорили про питання ці, як їх правильно вирішувати, і намагались спільно знайти, я запропонувала декілька механізмів. І, власне, саме про це ми... Цікаво, ви зачепили проблему сміттєпереробного або сміттєсортувального заводу. Це дійсно така величезна проблема, причому в межах всієї України. Ви, як народний депутат, напевне, маєте якісь наробки. Тобто, мається на увазі наслідки. Ви ж їздите по областях, спілкуєтеся не лише з нашим губернатором, і стикаєтеся з аналогічними проблемами і в інших областях. Це можна вирішити, нарешті, якось на законодавчому рівні? Ви, як народний депутат, як це бачите? Знаєте, це потрібно вирішувати на всіх рівнях одночасно, тому що, на жаль, закону в нас досі нема. Закон, який змушує людей робити те, що їм не притаманно, але або те, проти чого вони, він не буде працювати. Я хочу вам навести, оскільки я, власне, цим питанням цікавлюся давно, і я їздила спеціально, дивилася сміттєпереробні заводи в Словенії, і запропонувала вашим очільникам поїхати подивитись, як там це працює, але хочу навести приклад. Я сама була здивована, що Швейцарія до 60-х років, а це, власне, не так давно, була однією з найбрудніших країн Європи. А тепер і вони прийняли рішення не тільки зверху, всіма громадами, що вони хочуть зробити свою країну екологічно чистою. І поступово вони вчили людей, не через закон, вчили людей сортувати своє сміття. Спочатку на 2 коробочки, потім на 4 коробочки, потім на 6 коробочок. І там сьогодні, хороші штрафи за порушення? Дуже сьогодні хороші. Швейцарія, кожна родина 100% має 30 контейнерів, в які вони сортують власноруч, кришечки в одну, металеві баночки в іншу, скло в іншу, целофан в іншу, і машина централізована, є день на місяць, коли забирає той чи інший контейнер. І сьогодні 40% продукції, яку виготовляє Швейцарія, вони виготовляють в вторинної переробки з тієї сировини. Ну, там 100% переробки, там практично немає сміття. Так, тобто все йде в переробку, і 40% того, що вони взагалі виробляють, воно виготовлено з вторинної переробки. І сьогодні вони змушені купувати сміття. То я розмовляла, власне, з вашими очільниками, в тому числі, якщо немає зараз можливості знайти інвесторів, хоч я впевнена, що це не Давайте проблема. Імпортувати. Потрібно і це питання обговорювати. Сьогодні є люди, які готові купувати сміття. Чому? Тому що якщо ставиться сміттєпереробний завод, то дуже важливо, щоб він прибутковий тільки коли є достатня кількість сміття. Якщо його нема, відповідно, він стає збитковим. Тому шляхи вирішення проблеми області... До речі, китайці також імпортують сміття. Тобто ми говоримо про те, що є шляхи рішення, є проміжні,
є глобальний, але для цього має бути всією громадою, територіальними громадами, має бути прийнято рішення. Ми хочемо, щоб Чернівецька область була найчистішою в Україні, щоб наші річки, наші джерела, наші водойми, наш ліс був найкращим. І це область може зробити і надати приклад іншим областям. І я, власне, вважаю, що одна з реформ найефективніша – це реформа децентралізації. Я вважаю, що сьогодні недостатньо повноважень передано регіонам, недостатньо грошей передано в розпорядження регіонів. І що, власне, наша сила українців – в тому, що ми різні, в тому, що ми можемо приймати рішення, і в тому сила нашої держави. Є, безперечно, формат рішень, які не можуть бути віддані на децентралізацію, але велика кількість рішень, які стосуються екології, які стосуються охорони здоров'я, вони можуть прийматися і на рівні громад. Тому, знов-таки, я за децентралізацію ще більшу навіть, ніж вона є зараз. Я за самоуправління і я за культуру життя і культуру здоров'я. Ви знаєте, от ви заговорили за децентралізацію. Дійсно, громади ОТГ зараз лише оговтуються от тих повноважень, які їм надали, від тої відповідальності, яка на них впала. Я вам скажу, в мене був ефір з одним із голів ОТГ, об'єднаної територіальної громади. От вони, зараз же стартував оцей закон, який дозволяє віддавати землі сільськогосподарського призначення на розсуд громаді, от вони якраз хочуть будувати у себе сміттєсортувальний завод. А тут питання ще, знаєте, в чому? Верховна Рада ж прийняла закон, згідно із яким з 1 січня ми маємо сортувати сміття, принаймні на 3 кубки. Але як сортувати, коли немає умов? Куди сортувати? Елементарно контейнерів. Якщо в місті ще так-сяк, то в сільській місцевості це просто, ну, unreal, нонсенс. Я повністю на 100% з вами погоджуюсь. І, власне, той самий колапс відбувається зараз і в системі охорони здоров'я. Коли зверху дається розпорядження, але як його люди мають виконати, нікому не пояснюється. От як хочете, так і виконуєте. Тому поки не зроблений пілот, поки не доведено, як це має працювати в кожне віддалене село, має приїжджати машина, яка має забирати ці контейнери, якщо ви хочете, щоб закон виконувався. І це має забезпечити і гарантувати держава. І якщо ви хочете, щоб люди приписувались до свого сімейного лікаря, забезпечте всім рівноцінний доступ. Якщо ви хочете, щоб це працювало, і для цього є, власне, влада. То закон пропишіть випередив механізми. Можливість його виконання, так виходить? Не випередив, він просто недостатньо відпрацьований. Для того, щоб закон міг бути ефективно виконаний, його мають чітко зрозуміти знизу. Тобто ті люди, які, власне, будуть його виконувати. І для того, щоб всі неузгодженості, якісь такі речі, ну, помилкові, проблемні, для цього починається імплементація закону переважно на одній невеликій території. І Молдова, як приклад, наведу вам, коли вони вводили загальнообов'язкове державне медичне страхування, вони взяли одну область і три роки на території однієї області відпрацьовували механізми, хто, кому, як, скільки і тільки коли все було відпрацьовано бездоганно. Робили помилки, виправляли. Так, вони зробили всі помилки, всі їх виправили, і тільки після цього вони імплементували закон на всю країну. А Молдова в скільки разів менше, ніж Україна. І, власне, те, що сьогодні оці помилки робляться по всій Україні, і замість того, щоб знов-таки в пілоті відпрацювати, обери свого сімейного лікаря на районі, на області, і виправити всі помилки, дати всі механізми, перевірити, як зберігаються персональні дані, як можуть лікарі знайти приміщення, чи зручно пацієнтам до них ходити, які виникають несправедливості, що робити, якщо лікар поламав ногу, у нього інфаркт чи пішов в декретну відпустку, на щастя, що робити тим 2000 пацієнтів, які до нього приписалися, іти до іншого лікаря, він вже має своїх 2000, і як він буде виходити з цієї ситуації. Неузгодженостей більше поки що, ніж узгодженостей. Ну, тому про влада... ми ще поговоримо. Так, давайте повернемося все ж таки на Буковину. Ви сьогодні відвідали лікарню швидкої медичної допомоги. Дуже багато нарікань є до цієї лікарні. І недостатньо обладнання, і не зроблені подекуди ремонти. Не чула, що правда, на професійній якості. Отут, чесно, брехати не буду. Ви спілкувалися з трудовим колективом. Про які проблеми здебільшого говорили вам лікарі і медичний персонал? Перше, я подякувала
тим всім лікарям, які сьогодні ще залишаються в Україні. Тому що той політичний клімат, який створений владою по відношенню до медиків, він є абсолютно деструктивний. Сьогодні лікар, який 10 років вчився, щоб кимось стати, він отримує на виході з інституту, з інтернатури, резидентури 3200 гривень зарплати. І не тільки він отримує таку зарплату, мало того, він ще не тільки держава його спонукає до корупції, бо вижити на зарплату 3200 гривень неможливо, прогодувати своїх дітей, заплатити комунальні послуги і допомогти батькам неможливо. Це є брехня, що хтось може на це жити, або це не життя, а, знаєте, жебракування, виживання. Мало того, лікар сьогодні отримує зарплату таку саму, як медсестра і прибиральниця, санітарка в лікарні, коли він 10 років вчився і нелегко вчився. Ну, реформа ніби покликана цю ситуацію змінити. Поки реформа покликана, і поки вона цю ситуацію змінить, не факт, що змінить. Пояснюю, за два останні роки, за даними профспілок, з України виїхало 66 тисяч медиків. І тільки в Києві працюють 3 рекрутингові агенції, які інтернів набирають десятками для того, щоб заповнити дірки кадрові, які сьогодні утворилися в Східній Європі. Тільки в Польщі бракує 65 тисяч медиків. І якщо політика держави не зміниться, тобто лікарі, вчителям знайшли можливість підняти зарплату хоча би 10, 12, 18 тисяч гривень. Це хоч щось. А медикам не знайшли можливості просто гідно до них віднестися і на період реформ не робити з них рабів. Тому перше, що я зробила, я подякувала тим лікарям, які сьогодні змушені державою спонукаються до корупції, і які залишені державою сьогодні, як солдати на передовій, без патронів. Чому? Тому що 6 мільярдів гривень, які парламент виділив в минулому році на закупівлю медикаментів, 6 мільярдів гривень в минулому році закуплено було нуль. Це означає, а це медикаменти, які мали поставлятися в лікарні. То що робити лікарю, якщо у нього нема сироватки, якщо у нього немає вакцини, якщо у нього немає медикаментів? Виписувати рецепти пацієнту, який це все купує за свої власні кошти. Так. Що відчуває пацієнт? Пацієнт відчуває ненависть до цього лікаря, тому що лікар його змушує йти в лікарню. А що робити лікарю, якщо міністерство не поставило медикаменти? І поставки за минулий рік тільки розпочалися зараз. Розпочалися в першому кварталі 2018 року. А ще не завершені поставки за 2016 рік. Тому сьогодні, коли держава, влада говорить про реформи, вона забуває про те, що є поточне життя. Що люди хворіють сьогодні, помирають сьогодні. І наслідок такого відношення – за минулий рік нас стало менше на 200 тисяч. За минулий рік з карти України знищений, стертий віртуальний Тернопіль чи віртуальний Івано-Франківськ, чи десятки майже маленьких районних центрів. Тобто нас стало на 200 тисяч менше. За попередній рік, 16-й, нас стало на 175 тисяч менше. Тобто за 17-й рік швидкість... Це враховуючи міграцію також, чи це ні, лише смертність? Ні, це тільки наскільки смертність перевищує народжуваність. Кількість, хто виїхали, не враховується в цих цифрах. Це означає, що критерій, за яким я оцінюю ефективність реформ, це моя мета реформування. Я абсолютно підтримую, реформувати галузь потрібно. Вона ніяким чином не може бути так, як вона є, тому що у людей немає доступу до якісної, кваліфікованої, своєчасної допомоги. Нема, тому що вони змушені за все платити гроші. Чи що потрібно зробити? І, власне, я є автором першого закону, закон про автономізацію, який ввів оплату за медичну послугу. Не бюджетування всього закладу, а оплату за медичну послугу. Це те, що Мінздрав називає «гроші йдуть за пацієнтом». Я є автором цього закону. Другим законом має встати закон, який мав пояснити, а звідки ж ці гроші прийдуть, які підуть за пацієнтом? Чи вони з кишені пацієнта мають бути, чи з чиєїсь іншої кишені, чи з держава за це заплатить? І, власне, загальнообов'язкове державне медичне страхування пояснювало, звідки візьметься той брак коштів, які сьогодні є. А у нас сьогодні бракує як мінімум 100 мільярдів. 100 мільярдів є,
але їх вистачає, не вистачає навіть на половину потреб. Якщо ми візьмемо смертність, від чого помирають українці, 80% помирають від серцево-судинних хвороб і онкології. Серцево-судинні хвороби у нас забирають майже 500 000 громадян. І що держава виділяє на потребу цих пацієнтів? Тобто гроші підуть за пацієнтами. 30% пацієнтів серцево-судинними хворобами і 27% онкохворих. Це означає, що в умовах нового реформування гроші підуть вибірково. За деякими пацієнтами підуть, за меншістю, за 27% зі 100 тисяч онкохворих, яких у нас з'являються щороку. І Національна агенція здоров'я буде вирішувати, за ким гроші підуть, а за ким вони не підуть, на яких підставах, за якими критеріями. Я не згодна з тією ситуацією, що держава сьогодні залишає людей, у яких нема грошей, ні на повну оплату, ні на співоплату, залишає їх без шансу вижити. І держава сьогодні в умовах нового реформування каже, ми вам заплатимо за сімейного лікаря мінімум, заплатимо за швидку допомогу, за ланку, так? Без лікаря, заплатимо за паліатив, за пологи, а далі ми, відповідно до закону, який проголосований, цей другий, держава каже, а далі ми з себе зобов'язання зняли. І що має відбутися далі, закон не каже. Тому максимум, що ми маємо зробити зараз, це розглянути і прийняти закони про загальнодержавне обов'язкове страхування, які чітко дають... Ви винесли його до парламенту, наскільки я знаю. У нас є три закони альтернативні, вони всі готові до винесення до зали, але їх блокує лобі приватного страхового бізнесу, яким дуже вигідно разом з Міністерством охорони здоров'я, як розвивається зараз ситуація. Тобто люди від держави отримують мінімум. Далі, платіжоспроможні йдуть в приватне страхування, а ті, у яких грошей немає, йдуть на цвинтар. І або в ці 30%, 27%, яким все ж таки держава буде платити. Знаєте, що мені цікаво? От дивіться, ваша теза, що за недієспособних має платити держава, за дієспособних має платити роботодавець, або сам за себе має платити пацієнт, якщо він самовлаштований, так, самопрацевлаштований. От зараз так і відбувається, що за мене, наприклад, працедавець щомісячно платить дуже суттєві відсотки з моєї зарплати в фонд тимчасової втрати працездатності. Працює другий-третій рівень реформи, я приходжу і знову з своєї кишені виймаю і плачу. Що фонд з тимчасової втрати працездатності при цьому буде робити? Отримувати мої гроші і все? Це якісь подвійні оплата, ну погодьтеся. Ні. Можуть бути два варіанти розвитку подій. Ну, зараз саме так і відбувається. Дивіться, зараз відбувається наступним чином, що держава з тих грошей, які ви заплатили, їх використовує на сплату пенсії вашим батькам чи іншим батькам, на ремонт доріг, на закупівлю обладнання, але не на ваше здоров'я. Не на моє здоров'я, от в чому річ. Так. Так от, загальнообов'язкове державне медичне страхування – виділяє окремий фонд, якого зараз нема, так як пенсійний фонд, з якого ніхто не може витягнути гроші. Якщо вони туди зайшли, ці гроші мають піти на покриття пенсії. По охороні здоров'я ніхто нікому нічого не гарантує. Угу. Нема гарантій. Якщо у нас є чіткий фонд, і ми з вами розуміємо, тобто за моїми підрахунками сума, яка покриє потреби всіх пацієнтів онкохворих і не буде покладати витрати на пацієнта, коли він захворів, а розділить їх між всіма. Тобто це в середньому виходить 300 гривень, які роботодавець має заплатити за того, у кого не працює, своїх видатків, не з прибутків. Ну, тобто може статися так, що, дай Боже, я здорова, хтось захворів, і мої гроші пішли іншому. То саме, що зараз відбувається, ну фактично. Ні. Це ж не адресно фіксується, що я сплатила, і це мої гроші на моє здоров'я. Безперечно. Справа в тому, що 300 гривень, вам, які ви сплатили на ваше здоров'я, ж ніяк не вистачить. Зовсім не вистачить. Тому, оскільки на онкологію захворює один з 30 українців, тобто ці гроші від тих 29 підуть на цього одного, який захворів. Але хто це буде? Це може бути будь-хто. І всі інші знають, що якщо я захворів,
Я буду гарантована, мені не треба буде продавати квартиру, машину, їхати на заробітки. Ні, держава підтримує мене, моїх батьків, той, хто захворів. Якщо інфаркт, інсульт, то я точно знаю, що є гроші, держава за стентування, шунтування, є гроші, вона за це заплатить. Є інший варіант. Держава має гарантовано покласти в фонд, знов-таки, оплати за медичні послуги, має закласти як мінімум 7% від ВВП. А зараз у нас їх 3. І от стоїть питання, або ми маємо змусити зафіксувати ці гроші, щоб вони не йшли нікуди інше, чи держава готова це зробити? Каже, не готова. Не готова. І у українців є вибір. Або вимирати, або підтримати загальнообов'язкове державне медичне страхування і розвивати економіку і заробляти грошей стільки, щоб не було шкода або ці 300 гривень, щоб вони не били по кишені. І щоб знати, що за ці гроші медикаменти всі покриті, що не потрібно буде ходити в аптеку і шукати гроші ще на покупку медикаментів, які, знов-таки, які мають врятувати життя. Але ця ваша ініціатива не знаходить підтримки в парламенті, я правильно розумію? Справа в тому, що зараз найбільш вигідна ситуація для приватного страхового бізнесу. Бо коли держава вам дає мінімум платіжоспроможні, ті, у яких є гроші, вони підуть і приватно застрахуються. І заплатять не 300 гривень, а заплатять 1000, 2-3. Тому що в приватному воно значно дорожче, коли менше людей застраховано. А людей, у яких нема грошей, і я, як сьогодні, як політик, я про них думаю. Не про тих, у кого є гроші, а про тих, це сотні тисяч, мільйони людей, у яких грошей нема. І вони державою кинуті на призволяще. І держава сьогодні не дає грошей на те, щоб їх врятувати. Тому, якщо ми хочемо дати шанс людям вижити і пережити цей час, потрібно це зробити. Інакше це ліберальний розвиток. І ми маємо сказати, да, ми не будемо виконувати нашу Конституцію. Бо в Конституції записано, що ми маємо ввести загальнообов'язкове державне медичне страхування. Там це записано. Мало того, в коаліційній угоді записано, що всі політичні сили, які ввійшли в парламент в коаліції, підтримують введення загальнообов'язкового державного страхування. Замість того було продавлено закон, який порушує 10 статей Конституції і який позбавляє людей доступу до безкоштовного, безоплатної медичної допомоги на вторинній, третинній ланці, де вона найдорожча, де вартість лікування вираховується не десятками, а сотнями тисяч гривень, і де люди не спроможні знайти ці кошти. А відповідно, це буде ця реформа, її мета – економія грошей. І все, що пропонується на первинній ланці, є деякі позитивні моменти. Вільний вибір лікаря. Позитив – позитив. В принципі, це можна було робити і раніше, але воно не працювало. Але при тому ми принесли хаос і позбавили можливості. Сьогодні в Україні бракує 2 тисячі сімейних лікарів. Угу. Тобто вибору насправді вільного лікаря не буде, тому що сотні тисяч, мільйони людей зіткнуться з тим, що їм нема кого обрати, бо сімейного лікаря нема. Їм підкинуть перекваліфікованого педіатра. Чи цей перекваліфікований педіатр має досвід лікування дорослих людей? Ні. Чи буде він робити помилки? Так. Які ще ризики ця реформа? Бюджетоекономлююча. Це задорого мати педіатра на первинній ланці. Тому в одній приймальній у лікаря сімейного тепер за новою реформою зберуться. Пацієнт, який кашляє вже 3 місяці, має харкотіння таке, знаєте. Підозріле. Да. Чи зможе сімейний лікар відразу йому правильно встановити діагноз туберкульоз? Чи буде він ходити і плювати, і харкати, і виділяти цю мокроту? В цій приймальній зустрінеться пацієнт, у якого була висипка на шкірі, яку він міг не помітити. Можливо, була ерозія там, на статевих органах, яку також він міг не помітити, бо вона не болить. І вона затягнулася. Тобто у якого такі сифіліс? Собі розносчики зарази. У якого сифіліс? Чи зможе сімейний лікар відразу встановити цей діагноз? Пацієнт буде сидіти, у якого є там нудота, слабість, у якого гепатит. Чи є інструменти у сімейного лікаря, щоб встановити цей діагноз? Нема. І в цій же приймальні буде сидіти пацієнт з грипом, хтось хворий на кір, і здорова дитина, яка прийшла на огляд. То чи ми зробили добре для цієї дитини? Ні. Ми не зробили добре. Все ж таки електронний запис, і вони зустрічатися не будуть між собою. Ну так, принаймні, пропонується зробити. Ну, пропонується так,
Питання, чи ця приймальна, навіть якщо вони не зустрінуться, чи ця приймальна і туалет будуть після кожного пацієнта правильно оброблятися, хтось схопиться, хтось за буде ручку двері робити? Наступне. Якщо з лікарем, до якого ви приписалися, мали щастя приписатися, раптом лікарі люди, поламав ногу, інфаркт, інсульт або щастя, декретна відпустка. Що робити цим пацієнтам? До кого їм приписуватись? До сусіднього лікаря, він же має 2000. Яким чином він буде розриватися і що він буде робити, щоб забезпечити всіх допомогою? Тобто такого механізму не передбачено? Тобто запитань насправді щодо реалізації. От ми говорили про сортування сміття, угу. Я порівняла з тим, що відбувається. Будь-які зміни, якщо їх хочеться зробити на краще, вони мають бути чітко виважені. І це реформа зміни на краще на рівні держави. Тому ми пропонували пілот. Зробіть пілот, вивчіть всі позитиви, всі негативи, виправіть все, що потрібно, і тоді закривайте всю країну. Так, на жаль, міністерство не погодилось на пілот. Міністерство вирішило робити це по всій країні, і маємо на сьогоднішній день... Ви назвали дуже багато негативних моментів, які несе за собою реформа. З позитивних назвали лише один. Це можливість вільно обирати лікаря. Ще є чи ні, на ваш погляд? Позитиви. Позитив буде в тому... І тоді, коли ми проголосуємо закон про загальнообов'язкове державне медичне страхування. Бо для мене є тільки один критерій позитивного реформування. Це критерії збільшення тривалості гідного і щасливого життя. Сьогодні смертність у нас, наших людей, найменша, тривалість життя найменша в Європі. Смертність найвища. І реформа має бути життєзберігаюча, а не гроші економлююча. Сьогодні уряд пропонує реформу або зміну форми фінансування, просто, яка не має ніякого відношення на життєзбереження ви людей. Ви категорично проти цієї новоствореної структури, яка називається Національна служба здоров'я, здається так, так? Тобто це, ну, як минуючи її розподіляти от тепер реформовані кошти? Тобто, по-перше, у нас є служба, яка називається Міністерство охорони здоров'я, угу. Яка наділена всіми повноваженнями і функціями, яка могла виконувати ту саму функцію бюджету розподілу. І вона це робила. Тобто Національна агенція здоров'я ніяку нову функцію на себе не взяла. Вона тільки взяла на себе 200 мільйонів гривень на свою життєдіяльність. На утримання апарату. На утримання апарату додаткове, крім Міністерства охорони здоров'я. Нам не було коли витратити 200 мільйонів гривень. У нас скільки пацієнтів з гемодіалізом, скільки у нас онкохворих дітей, скільки у нас пацієнтів, які не мають грошей. У нас було куди витратити зараз ці 200 тисяч гривень. Що буде робити ця агенція? Вона отримує 100 мільярдів в розподіл. І як вона буде їх розподіляти? Якщо, знов-таки, ми повертаємось, 27% онкохворих людей отримують фінансування, як буде Національна агенція здоров'я, тобто потенційно ми створюємо пропозицію або умови для корупції. Ну, тому що дано якийсь час для того, щоб оцінити вартість кожної послуги, щоб потім спрямовувати гроші на ці послуги? Безперечно, для того, щоб оцінити вартість послуги, має бути стандарт лікування, правда? Тобто угу. Ми маємо зробити калькуляцію. Що скільки коштує? Так, на сьогоднішній день Мінздрав скасував стандарти лікування українських стандартів, які були європейські перекладені. Що має дати стандарт лікування? Тобто, що має зробити лікар пацієнту з запаленням легенів, чи з апендицитом, чи з гіпертонічним кризом? Перше, написано інструкція, що робить лікар, а друге, що держава гарантує. Вам треба зробити ін'єкцію такого-то препарата, ось держава в національний перелік внесла такий препарат, будь ласка, купіть його за гроші місцевих бюджетів, або ми поставляємо за гроші державного бюджету. Тобто, стандарт лікування, національний перелік і забезпечення. Угу. Сьогодні національний перелік, в нього не внесені препарати, які потрібні для лікування. Стандарти лікування скасовані, дозволено лікувати за європейськими, американськими протоколами, англійськими онлайн. І немає забезпечення. Знов-таки, сьогодні лікарі швидкої допомоги задавали мені запитання. Ольга Вадимівна, який закон може нас захистити від неможливості виконати покладені на нас зобов'язання? Нас зобов'язують лікувати людей і не дають чим. Що я можу як лікар зробити, якщо у мене немає методів МРТ, КТ, у мене немає препаратів, у мене немає. Як я можу виконати цей стандарт? Ніяк. І
Міністерство перше мало затвердити стандарти лікування, потім розробити моделі, затвердити розрахунку собівартості медичної послуги, потім розрахувати, скільки таких послуг нам потрібно виділити під це кошти, тільки після цього починати власне це реформування галузі і забезпечити гарантовано, що всі люди з хворобами, з онкологією, серцево-судинними, де 80% смертності, що всі люди мають доступ до цього лікування. Це проста математика. Безкоштовний доступ. Безоплатний, тобто він буде коштувати для держави, але держава буде точно знати, скільки коштує лікування інфарктів, стільки і скільки інфарктів у нас в Чернівецькій області, скільки нам потрібно мати коштів в бюджеті, скільки у нас онкології, скільки потрібно мати на лікування. Математика і насправді економічна частина дуже проста. І коли вона не зроблена, і на базі цієї незробленої калькуляції, непрорахованих вартостей, пропонується реформування без економічної моделі. Це дуже неправильно, тому що, знов-таки, воно перекладає витрати на людей, у яких сьогодні нема грошей і нема звідки взяти. Ті, які мають гроші, лікуються за кордоном або вже в приватних клініках. Пані Олю, ви говорили про стандарти лікування. От свіжа новина, буквально кілька днів. Відмінено обов'язкове проходження флюорографії. Як ви до цього ставитеся? Адже це один із методів виявлення туберкульозу, власне, в Україні, якщо я не помиляюся, з 95-го року оголошено епідемію туберкульозу, і ми маємо десятки тисяч нових випадків щороку туберкульозу. Ми зверталися до Рахункової палати, власне, 4 рази за минулий рік. І одно з цих звернень було проаналізувати, як використовує міністерство десятки мільйонів, які виділяються державою на лікування туберкульозу. Звіт Рахункової палати і по туберкульозу, і по лікуванню за кордоном, і по міжнародним закупівлям продемонстрував зловживання численні. Тобто по туберкульозу були закуплені ліки, які потім були викинуті, які ніколи не використали. І, власне, абсолютно неефективне витрачання коштів державних без досягнення кінцевого результату, без зменшення захворюваності, без зменшення смертності. Тому, знов-таки, будь-яке рішення, яке приймається, воно, на мій погляд, має бути обґрунтованим, і ми маємо давати собі відповідь, чи це дозволяє нам зменшити смертність і збільшити тривалість життя. Одне ключове питання. Так от, на мій погляд, відмова від цього обстеження нам не дозволяє зменшити смертність і збільшити тривалість життя. Так, в інших країнах, де сьогодні немає епідемії туберкульозу, де сьогодні немає спалахів і збільшення захворюваності на сифіліс, на гепатит, на СНІД, можна збирати всю компанію сімейного лікаря. Угу. Тому що рівень і культури здоров'я, і самосвідомості. Україна до цього не готова. Україну потрібно готувати до цього, а не кидати відразу в зашморг, щоб люди, які здорові, щоб вони отримували ризик заразитися там десь в приймальні чи в туалеті, де неправильно це все відбувається. Тому, я зрозуміла, не треба було відміняти флюорографію. Що у нас є епідемія туберкульозу, то все, що ми можемо зробити, потрібно зробити. От коли у нас її не буде, тоді, будь ласка, сімейний лікар хай збирає анамнез, поки ми її не зупинимо, потрібно максимум всі зусилля кидати на те, щоб робити максимальне обстеження. Чому, власне, це скасовано? Відповідь та сама. Реформа, її мета – економія грошей на здоров'ї українських громадян. Іншого пояснення немає. Я зрозуміла. Ще одна з пропозицій останні була щодо легалізації наркотиків. Ще не чули ви, так? Чула, звісно, чула, так. Є країни, в яких це легалізовано, там Штати потрошечку, там певні Штати також до цього доєднуються. Цікава думка і вас, як лікаря. Думка цікава. Знов-таки, задаємо собі запитання. Хто від цього виграє? Продавці марихуани.
Ну, не тільки марихуани, а й інших наркотиків. Тобто, якщо ми сьогодні кажемо, що міліція більше не має права затримувати тих, хто вживає наркотики і має при собі певні дози, сіля. Це не лікарські, ті дози, які запропоновані, є не лікарськими, абсолютно не лікувальними. Тобто, лікувальні дози можна купувати препарати, які мають в складі наркотики і їх по рецепту видають чи виписують. Тобто, це на них не впливає. Це можливість носити при собі наркотики. І аргументи, які дають лобісти цього, вони кажуть, о, це зменшить кількість арештів міліцією просто наркоманів. Угу. Це аргумент, знову чому... економія. Щоб менше працювали поліцейські. Ну, по-перше, це знімає відповідальність. Це дозволяє наркоманам абсолютно вільно користуватися наркотиками. Це збільшує обіг наркотиків. Хто від цього виграє? Ті, хто продають ці наркотики. Ну, сподіваємося, що депутати все ж таки не пристануть на цю пропозицію. Я хочу... Вона не потребує законодавчих змін. Міністерство охорони здоров'я може зробити це своїм власним наказом. Ну, а ви не можете пручатися як парламентарі? Безперечно, ми можемо, але знов-таки міністерство може зробити це своїм наказом. Закон про легалізацію марихуани – це інший закон, який знов-таки… Вони виконавча влада, ви законодавчі. Ну, на жаль, сьогодні… Тобто примусити міністерство все ж таки парламентарі можуть. В тому випадку, якщо команда, яка буде працювати в міністерстві, буде професійна. Я вважаю, що сьогодні та команда, яка працює в міністерстві, вона не професійна. І вона не робить кроки, які спрямовані на збільшення тривалості життя українських громадян і збереження нашого людського потенціалу. Це стосується тих кроків, які вони приймають, і того, що вони роблять. Тому і не закупівля медикаментів, і збільшення смертності. У нас за минулий рік смертність від ботулізму збільшилась 3 рази. Раніше, за попередні роки, у нас помирав кожний 30-й, за минулий рік помирав кожен 10-й. Чому? Тому що в лікарнях немає сироваток. Ну, ми можемо ще згадати кір, а також згадати можливість епідемії дифтерії, якою нас тепер лякають лікарі. До речі, цікаво і про це поговорити, тому що кір, я розумію, багато батьків відмовлялися з певних причин від вакцинації своїх діток, але разом з тим треба зазначити, що і вакцин не було. Безперечно. Не було вакцин. Безперечно. Тобто, останні роки був катастрофічний дефіцит з поставками. І, знов-таки, за минулий рік ті гроші, які були виділені, не було поставлено нічого. І сьогодні рівень вакцинації від дифтерії і від поліомієліту, кір ми зараз за рахунок цих спалахів ми надолужили. Але дифтерія і поліомієліт – це значно більш страшні і тяжкі хвороби. І вони значно більшому відсотку будуть давати рівень смертності. І ті дітки, які у нас померли від кору, це дітки, які могли би не померти, могли б бути живими. Тому запитання для батьків вакцинувати дитину від поліомієліту чи дифтерії, воно навіть не має стояти, тому що ризик, якщо дитина захворіє і помре, є дуже високий. І сьогодні рівень вакцинації колективного імунітету менше, ніж 45%. А це означає, що у нас немає колективного імунітету. І якщо почнеться дифтерія, то тоді... Це правда, що від неї 50% смертності? Так, так. І, власне, лікування не є легким. А поліомієліт дає дуже високий рівень і смертності, і інвалідності. І... У нас є один з народних депутатів колишніх, Сухевич, да, який на інвалідному візочку, мабуть, знають його, він раніше був в парламенті, він прикутий до інвалідного візочку, тому що він перехворів на поліомієліт. Тому що тоді тисячі дітей помирали, йому пощастило залишитися живим. І це було на нашій пам'яті. І, власне, оця втрата за рахунок того, що людей лякали побічними ефектами, ускладненнями, так, вони можуть бути, але потрібно усвідомити, що ми бережемося від чогось більшого, від втрати життя і здоров'я людини і дитини.
Тому потрібно виховувати, давати культуру здоров'я, а не спекулювати. Пані Олю, я не знаю, в нас з вами за розмовою так швидко час проминув, в нас просто вже немає ефірного часу, але хочу поговорити з вами ще про один бік вашого життя. Ви сьогодні спілкувалися з мамами учасників АТО, з ветеранами АТО. Я знаю, що знаю про вашу діяльність, і тут ні для кого не секрет, під час Майдану. Знаю, що це для вас принципово. От яку частину вашого життя займає от саме цей бік? Ви вручали сьогодні мамам орден матерів АТО. Знаєте, я навіть не скажу, яку частину життя це займає, бо це в моєму серці, навіть якщо я про це не говорю, то я це тримаю в серці, тому що у мене на руках під час Майдану загинуло 16 хлопців. Я маю, на жаль, кров на своїх руках від тих, хто був застрелений. І десь через... На другий рік після Майдану я виходила з зустрічі з матерями в київській адміністрації, і мене чекала група людей, і я підійшла до них, вони кажуть мені: «Пані Олю, ми вас чекаємо, ми матері тих хлопців, які у вас на руках помирали в готелі «Україна», і у нас є до вас питання». Я, знаєте, в мене так серце стиснулося, бо я знаю, що вони мене зараз питають, а де ті, хто покараний, хто винний, хто, а мені нема що їм відповісти, бо немає відповіді, да? Ну, ніхто не покараний насправді. І я, знаєте, так напружилася, а мама дивиться на мене і каже: «У мене тільки одне до вас питання, скажіть, йому не було боляче, коли він помирав?» І, знаєте, я тоді для себе зрозуміла, що мені так боляче було, я кажу: «Ні, не було боляче, знаєте, снайпери були настільки точними, що вони так цілили, що, ну, ніхто не мучився. Але цей біль я маю в серці, і він займає все в моєму серці, хоча зовні я займаюся іншими речами. Тому разом з громадськими організаціями і громадською платформою, яка опікується родинами загиблих, яку я заснувала відразу після Майдану, яка опікується сьогодні, 300 діток у нас там, є з Чернівецької області родини. Цим родинам напряму прийшло адресної допомоги 6,5 мільйонів. І кожен може допомогти родинам. В інтернеті треба написати: «Люди допомагають людям», знайти Чернівецьку область, і кошти можна перевести з будь-якої точки світу. І от разом з платформою «Люди допомагають людям», з громадською організацією «Жінки за вільну Україну», ще з іншими громадськими організаціями ми заснували нагородження матерів загиблих орденом матері, де написано «Любов матері вічна». І, власне, нагородили вже всіх матерів Житомирщини, нагородили матерів Києва, Київської області. І ось сьогодні приїхали на вашу землю і нагородили матерів. Я розумію, що сина не повернути ми не можемо, але сказати їм слова вдячності, що ми пам'ятаємо, що ми дуже шкодуємо, що не зберегли, і що ми цінуємо і шануємо їх подвиг як матерів, тому що якби вони не виховали таких синів, які би свідомо віддали своє життя за Україну, у нас не було б нашої держави. Тому я опікувалась родинами загиблих, буду продовжувати ними опікуватись і буду їхати по всій Україні, щоб цих матерів підтримати. І, власне, 13 травня разом зі спілкою матерів загиблих ми будемо проводити День матері. І я дуже сподіваюся, що чернівецькі мами, не тільки матері загиблих і дружини загиблих, бо вони також мами, а й чернівецькі жінки зможуть приїхати, щоб підтримати нашу таку потужну акцію. І я побачила сльози в ваших очах і не хочу на такій сумній ноті закінчувати наш ефір. Сьогодні в художньому музеї відкрилася виставка «Руш Арт». Люди, просто пропоную прийти подивитися, бо це старовинні рушники, відповідним чином оформлені, про це можна почитати. Я хочу вас про інше запитати. Ви співаєте. Для мене це було таким відкриттям, чесно кажучи. У вас навіть є своя дискографія. Оце який бік вашого життя? Це той бік життя, який допомагає не ставати пустим в політиці, який дозволяє лікувати не тільки тіло, а лікувати душу, який дозволяє приносити, робити світ трошки кращим. Я от на Різдво написала нову пісню на вірш Ліни Костенко, яку також присвятила матерям загиблих. Вона в мене називається, хоч вірш Ліни Костенко, «Колискова для мами». Сподіваюся, що найближчим часом буду мати сили і час записати цю пісню, щоб її вже подарувати всім
щоб нагадати про те, що у нас є такі мами, що їм потрібні сьогодні наші добрі слова. А, власне, виставка Рушартів – це ще один аспект для мене надзвичайно важливе відродження нашої історичної пам'яті. Наш народ ніколи не стане незалежним, які би закони ми не приймали, якщо ми не будемо мати незламну силу духа, яка буде нам дозволяти нашу меншовартість, де ми постійно думаємо, якого сусіда, який сусід нам більше щось краще запропонує. Звідтам запропонують, звідтам, зверху, з заходу, зі сходу. Нам потрібно перестати скинути оці кайдани меншовартості. Сказати, шукати сили в собі. Шукати сили в собі, і тільки тоді ми відбудемось як незалежна держава. Тому недалеко від міста Житомира є музей, який називається «Замок-музей Радомисль», в якому зібрана, цей музей заснований мною 10 років тому. Це є найбільший приватний музей в Україні. В ньому зберігається понад 5 тисяч домашніх ікон, які були викинуті на смітники. Ми самі нищили нашу історію. Де є ікони з виколотими очима, з відрубленими головами, пропечені, пропалені. І де, власне, крім того, є велика колекція рушників, начиння. Цей музей – єдиний музей в Україні, який проводить екскурсії для сліпих і незрячих. І, власне, з того музею приїхала невелика колекція рушартів. Це такий новий вид сучасного мистецтва, коли фрагмент старовинного рушника, який вже втрачений, такий в дірках оформлений, в сучасному паспорту, такому гарному вишуканому паспорту, який стає як сучасна картина, але найважливіше інше. Українські жінки через вишитий рушник кодували, програмували майбутнє своєї і своєї родини. Дерево роду, птахи, окремі рушники писалися, коли був голодомор, окремі, коли хтось гинув на війні, окремі, щоб знайти собі гарного судженого, щоб вийти гарно заміж, окремі, щоб мати гарний шлюб. І в цьому музеї, в цій виставці, кожен рушник розкодований. Тобто майстрині, які люблять вишивати, можуть прийти і зрозуміти, що вкладали наші прабабусі в кожен свій рушник. Там подвійних нема, кожен з них унікальний. І ця виставка називається «Рушник реінкарнація». Розумію. Тому що знання нашого коріння дасть нам силу будувати справжнє, незалежне, гідне майбутнє, якого ми варті. Хочу сподіватися і вірити, і вірю, що так воно і є, що відбувається зараз відродження насправді. Я вам дякую за те, що ви робите. Бажаю вам сили, наснаги, ото все втілювати в життя, бо насправді, чесно, не уявляю, як вам на все вистачає часу. Ну і сподіваюся ще не раз побачити в нашій студії. Дякую вам за розмову. Я дякую вам, Оліна Костенко, і дуже гарні слова. Я не встигати, не встигаю. І на цьому будемо завершувати. Вам дякую за увагу. На добраніч.